На льодовій арені білий барс. Взагалі для цього приміщення тиша – це аномальне явище. Адже тут, де завжди морозно, де знизу величезний шар криги, завжди гамірно. Тому що сюди приходять вихованці відділень хокею та фігурного катання. Приходять з батьками, аби займатися своїми улюбленими видами спорту. Зокрема, хокеєм і фігурним катанням. Саме про фігурне катання ми поговоримо сьогодні з вами. Ми попитаємо у наших тренерів, у самих вихованців, у їхніх батьків, а чи варто займатися саме фігурним катанням? Марія Віталіївна, скажіть, будь ласка, от ви сама киянка, скажіть, що спонукало вас залишити сьогодні столицю і приїхати ще 6 років тому в Білу Церкву для того, щоб саме тут створити ось таку школу фігурного катання? В первую очередь характер, амбиции. Я знала, что в этом городе нету такого вида спорта. И я хотела не просто научить детей красиво кататься, а вывести их как действующих спортсменов на всеукраинские соревнования. И у нас это получилось. Наши дети являются чемпионами Кубка Украины, призерами Кубка Украины. Также являются призерами и победителями любительских соревнований. Ну, мы готовы работать дальше. Я очень довольна, что я сюда переехала. И мне нравилось, что я здесь начала все с нуля. Я сама начинала свою карьеру только, когда пригласили. Как бы здесь все с нуля. И как бы я, как тренер тоже только начинала все. Тобто ви пишаєтеся тим, що саме вам випала честь створити певні традиції в Білоцерківській школі фігурного катання? Да. Я очень этим довольна и очень этим горжусь. Я знала, что будет тяжело, но я такой человек, такого характера, я готова бороться. Я хотела доказать всем, что здесь дети тоже могут научиться и могут побеждать. И один даже пример – это того первое соревнование Винница. Когда мы приехали с детьми, я приехала с 18 детей, и мужчина на охране задал мне вопрос: «А вы откуда?» Я говорю: «Белая церковь». «А вы что, на озере катаетесь?» На что я ему сказала: ну, посмотрим, кто где будет кататься. И дети заняли первые призовые свои места на первых соревнованиях. Тобто, коли ви приїхали на перші змагання, навіть в Одесі ще не знали про те, що в Білій Церкві відкрита льодова арена, і тут уже працює досить потужно школа фігурного катання, саме дитяча. Вони, ну, как бы с усмешкой это все, да, с нахмылкой какой-то сказали. Ну, было неприятно, и уехали с медалями. Ну, то есть мы показали и задавали многие вопросы, слухи ходили о том, что а откуда она взяла столько детей и откуда она взялась? Ну, то есть были такие вопросы подобные. Но... Але в кінці змагань уже, я думаю, подібних запитань ні в кого не було. Нет. Сейчас мы являемся одними из первых на Кубках Украины. Наши дети конкурируют с Киевом, с Харьковом, с Днепропетровском, с Одессой. Это большие города, где фигурное катание существует уже сколько веков, ну, очень долго. У нас, ну, как бы, это все с нуля начиналось. И, конечно, ну, мне приятно. Мне приятно, что наши дети впереди. Ви знаєте, мені також дуже приємно, бо коли я згадаю той грудневий день, коли тільки-но відкривалася ця льодова арена, ми запрошували дівчинку з Києва, яка спеціально приїздила, аби винести символічний ключ від цієї льодової арени. А сьогодні ми можемо вже сотні фігуристам доручити таку відповідальну справу, якщо раптом ще один каток відкриють тут у нас у Білій Церкві. А якщо по-серйозному, Марія Віталіївна, скажіть, будь ласка, а які особливості тренувального процесу саме тут, у вашій Білоцерківській школі фігурного катання? Помимо льда, в наші тренировки входить зал. Це одна із основних речей. Це основна фізична підготовка дітей. Це специфічна підготовка дітей. Много чого покупається родителями. Такі речі, як балансери. Ну, для звичайних людей це непонятні речі. Для того, щоб діти вчились тримати баланс. У нас є тренировки по хореографії. У нас є хореограф, який проводить как и классические уроки хореографии, как джаз-модерн, контемп, хип-хоп. Дети изучают все эти стили, потому что это надо для постановки программ. Для того, чтобы дети могли себя чувствовать при любой музыке свободно и уверенно катать программу. Помимо этого, у нас есть такое новшество, ну, для Белой Церкви я считаю, что это новшество, потому что в многих больших городах этой вещи нету. Мы сделали лонжу, это
такая вещь для многократных оборотов, многооборотных прыжков, для того, чтобы дети чувствовали себя увереннее при приземлении, чтобы они могли добиться большего количества оборотов в воздухе. Она у нас есть и на льду, и в зале. Мы сделали стационарную лонжу. Как бы для нас это достижение, потому что она есть в Киеве, в Харькове ее нету, например, но она есть в Белой Церкви. Я считаю, что это большое достижение. Мы по максимуму пытаемся сделать для наших детей условия лучше. И я вообще считаю, что в Белой Церкви есть все условия для того, чтобы воспитать олимпийских чемпионов. И у нас не забит лед детьми. Мы можем воспитывать, тренировать. Мы параллельно можем работать на лонже, мы можем работать, прокатывать программы. Потому что в Киеве в такой момент тренировки 50 детей. Не потому что это нормально, а потому что выхода нет. Большинство детей катаются в Дримтауне на частных катках, потому что ну, для своего льда им не хватает. Потому что на одном льду должны поместиться хоккеисты, шорт-трек и фигуристы. У нас, слава богу, пока только хоккей и фигурное катание. И, наверное, ну, в связи с этим да, у нас есть больше возможностей. Угу. Это мое мнение. Так, користуючись нагодою, ми запрошуємо сьогодні всех маленьких дівчаток, да. Якого віку, хлопчиків? З 3 років ми починаємо набор. До 6 лет, 7, 8. Мы готовы взять всех, мальчиков, девочек. Мы всех готовы здесь увидеть с удовольствием. Мы научим и красиво кататься. Если будет дальше какое-то желание работать над собой, мы готовы дальше вести ребенка к пьедесталу и работать ну, на будущее. Я просто очень большой в этом оптимист. Я хочу видеть не только на Украине своих детей, но и на Европе. Ну, это у меня и много планов. На Олимпийских планов. Играх, как минимум. Да, у меня много Зазвучать планов. Зазвучать прізвище наших білоцерківських да, дітей. Да, да. Дякую вам і за вашу роботу, Спасибо. І за ваш оптимізм, Спасибо. І за ваше бажання плекати таку серйозну, переможну плеяду білоцерківських спортсменів. Спасибо. Спасибо. Успіхів. Спасибо. Дуже цікавить нас таке запитання. Я знаю точно, що в Білій Церкві культивують близько 30 видів спорту. От поясніть, як дитині, яка хоче обрати собі вид спорту для занять поза школою, як їй визначитися серед такого розмаїття? От скажіть нам, які переваги фігурного катання саме як зимового виду спорту? Фігурне катання – це неймовірно цікавий і видовищний вид спорту. Це олімпійський вид спорту, так як ви сказали. Тому дуже багато діток, які приходять до нас, які займаються фігурним катанням, найперше, що ми бачимо як тренери, це оздоровча атмосфера нашого катка. Дітки неймовірно перестають хворіти. Діти займаються фігурним катанням систематично і під час занять фігурним катанням діти розвивають хореографічність, відчувають ритм. Фігурне катання – це балет на льоду, тому для дівчаток це гарна постава. Так само і хлопці. Я не можу сказати, що це саме для дівчат, а також і хлопці можуть займатися. І що не дуже багато важить, це те, що діти оздоровлюються у нас. Це найперше, що для нас, для тренерів, стоїть в нашій підготовці дітей. Ви хочете сказати, що тоді в цей час, коли досить потужно розвивається гіподинамія, сидячий спосіб життя, діти більше сидять, більше лежать, ніж рухаються, саме фігурне катання допоможе дитині мати шикарну поставу, розвинути свою рухову активність, а також підвищити свій імунітет. Тобто це правда, що фігуристи, практично і хокеїсти, не хворіють на ОРЗ? Немає ніяких нежитів? Нежить є безпосередньо на льоду, але це і є, стає причиною того, що діти виходять з нашого льоду. Ні, безпосередньо на тренуванні – це закон фізики. Так, так, так. От, а вже так, батьки, дуже багато батьків кажуть про те, що діти перестають хворіти, менше хворіють. От, тому це найважливіше для нас, як для тренерів, і систематичність занять – це теж впливає на це. Дякую вам. Успіхів в подальшому, бо я знаю, що у вас сьогодні на тренуванні найменша вікова група. Так. Як вам вдається навчити найменших не то, що стояти на ковзанах, не то, що вільно рухатися, а навіть робити певні фігури вже в такому ранньому віці? Ну, я для себе, як для тренера, бачу найперше завдання, щоб діти полюбили фігурне катання як не вид спорту, а як просто заняття. Багато тренувань я проводжу в ігровій формі. Ви бачите, що на льоду знаходиться
знаходяться іграшки. Тому дітям, наймовірно, цікаво, коли діти встають на льот, вони збирають ці іграшки. Тобто я провожу тренування, намагаюся проводити тренування в ігровій формі. Звичайно, ми як для спорту вважаємо, я вважаю, що це не завжди, але дітки, які встають, вони працюють і з батьками теж, батьки допомагають ставити дітей на ковзани. Це теж добре, я вважаю, тому що батьки проводять час зі своїми дітьми. Тобто суцільні плюси від заняття фігурним катанням. Ми намагаємось так працювати, щоб дітям і батькам це подобалось, і щоб більше батьків і дітей до нас приходило. Тим паче, що, наскільки я розумію, заняття у вас тут у відділенні фігурного катання є безоплатними. Звичайно, звичайно. Заняття безкоштовні, тому багато дітей приходять. Да, звичайно, відсіюються ті дітки, які не витримують фізично, психологічно. Так, так, так. Але є дітки, є, працюють, приходять, і нам дуже це подобається. Принаймні, спробувати сьогодні зможе себе кожна дівчинка і кожен хлопчик, який мріє бачити себе фігуристом, як мінімум. Я маю надію, що у нас будуть і свої плющенки, і свої ягодини. Навіть не сумніваємося. От. І, звичайно, ми як тренери маємо надію на успіхів. Це, ми працюємо для цього. Успіхів вам. Дякую. Як вдалося з'ясувати, майбутні фігуристи займаються не тільки на льоду і не тільки в ковзанах. Вони одягають звичайні балетки і приходять в хореографічний кабінет, де їм викладають звичайну таку собі хореографію, без якої постановки їхніх номерів на льоду просто не існує. Тому у мене запитання до їхнього хореографа, також Анни Володимирівни. Пані Анно, скажіть, будь ласка, чим відрізняється підготовка звичайного танцівника, який буде виступати на танцполі, на концертних майданчиках, від підготовки майбутніх фігуристів? Якщо танцівник виходить на паркет і з легкістю відтворює свій номер, то для фігуриста це значно складніше. Фігурист, окрім танцю, має показати техніку катання, відтворити складність елементів своєї програми, думати про швидкість, динаміку та інші речі. Ну і хореографія, звичайно, в цьому досить допомагає. Дуже допомагає. Успіхів вам! Шановні батьки, вихованці фігурного катання дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна», я не можу стриматися, аби не поставити вам досить закономірного запитання. Скажіть, будь ласка, оці інтенсивні заняття спортом, зокрема фігурним катанням, чи не впливають вони негативно на навчальні досягнення ваших дітей? На це питання я можу відповісти і як мама, і як педагог, оскільки я вчителем школи є. Справа в тому, що якраз навпаки, спорт дисциплінує, спорт допомагає у навчанні, тому що діти звикають кожен день працювати, вони знають, що в них багато тренувань, їм треба все встигнути. І, як показує практика, в нас зараз діти з 1 по 7 клас займаються школярі. У нас всі діти або навчаються відмінно, або максимум хорошисти. Ми можемо цим гордитися. Тобто це навіть стимулює дітей, звичайно, до вивчення і науки, основ науки, правильно, і математики, і читання, і мов. Наші діти, майже всі, додатково займаються іноземними мовами. Ми встигаємо це, не дивлячись на те, що ми майже кожен день на тренування. Чому саме на іноземні мови ви робите такий акцент? І наполягаєте саме на цьому? Може, це смішно, але, скажімо, а інтерв'ю давати іноземним медіа треба буде на Олімпіаді? Тоді, коли вони стануть переможцями Олімпійських ігор, їм доведеться давати англійським, американським і іншим іноземним виданням звичайне інтерв'ю. Вони мають володіти не тільки рідною українською, а і англійською, як мінімум, мовою. Тобто встигаєте все.
Скажіть, а не було такого, що ваша дитина прокинулася і каже, я не піду сьогодні, там тяжко, там холодно, мені там не цікаво? Ні, ніколи не було. Діти ходять з величезним задоволенням, вони навіть самі знають, що їм треба раніше встати, щоб не запізнитися на тренування. І в ранішні тренування. Так, да, в нас бувають тренування на 8 ранку, встаються ще на 7 ранку до школи потренуватися. Це спорт, це дисципліна і це дуже гарно для ростучої дитини, яка зростає. Чим більше загружена дитина, людина взагалі, тим більше встигає. І взагалі. Хто хоче, той ходить, має бажання і шукає можливість. А хто не хоче, той буде шукати тисячу причин, щоб просто нічим не займатися. Ну, я більш ніж впевнена, що ваші діти... Наші діти до таких не відносяться. І ми в цьому щасливі. Спорт привчає до того, да, щоб шукати можливості і йти вперед-вперед і встигати ще більше. Дорогі мами, я думаю, зараз сотні батьків заздрять вам і вашим дітям. Самі собі заздрив. Нашій арені в цьому році виповнюється 6 років. Разом із побудовою нашої такої чудової арени в місті з'явилося два прекрасних зимових види спорту – це фігурне катання та хокей. Батьки, хто бачить своїх діток олімпійськими чемпіонами, призерами різноманітних змагань, приходьте до нас і ви побачите, як ваші дітки змінюються на краще. Скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтесь уже фігурним катанням? Шість. Чотири. Шість, чотири. Хто менше? Три роки. Три. Не шкодуєте, що кожного там двічі-тричі на тиждень треба йти сюди одягати ковзани? Ні. А що саме класне в фігурному катанні? Та і ми стаємо все лучше і лучше. Краще і краще. Ми це які зовні чи майстерно в ногах, в руках, кожен? Майстерно. Так, а допомагають вам при цьому ваші наставники, ваші тренери? Так. За що ви любите своїх тренерів? За те, що вони нас учать, і вони добрі. Так. Дають багато чого. Скажіть, а складно бути фігуристкою? Ні. Не складно? Геть зовсім ніяких труднощів немає? Ні, Скажіть, а не заважає вам це отримувати гарні оцінки в школі? Ні. Ні? Жодного разу не кажете, я не виконав завдання, тому що був сьогодні на тренуванні і не Ні. Ні, навпаки. Для того, щоб потрапити сюди на льодову арену, ви кожного разу готуєте ретельно домашні завдання і з великим задоволенням біжите сюди щоразу, аби навчитися чомусь новому. Хто мріє стати чемпіоном? У мене є 4 перших медалі і 1 друга. Тобто, що 5 призових місць у вас уже є? Браво, я вас вітаю. І я бажаю усім вам перемог, перемог, перемог і гарної праці. Дякую. Дякую. Чому, по-перше, фігурне катання допомагає загартувати дитячі організми? По-друге, саме фігурне катання сприяє самоорганізації, саморозвитку і вихованню нашого підростаючого покоління. Фігурне катання – це драйвово, це класно, це круто, це модно! Фігурне катання – це драйвово!